Для пирога з сомом вам потрібні філе сома, цибуля, морква, яйце, сухі дріжджі, борошно, цукор, сіль, олія, перець і лимон. У теплу воду додайте дріжджі, цукор, сіль, олію та перемішайте. Після появи бульбашок поступово всипте борошно. Вимісіть однорідне тісто. Накрийте рушником та залиште на 40 хвилин за кімнатної температури. Для начинки обсмажте на пательні порізану чверткільцями цибулю та натерту на терці моркву. Обсмажені овочі охолодіть. Філе сома з реберної частини і животе поріжте на смуги шириною 1,5 см. Посоліть та поперчіть. Тісто, що піднялося, вимісіть та розкачайте на овальний пласт діаметром 35 см і товщиною 1 см. Перекладіть тісто на пергамент. У центр тіста викладіть смужки філе у формі трикутника, а зверху висипте обсмажені овочі. Вздовж філе з боків зробіть розрізи на тісті шириною 1,5 см. Смужки попіднімайте і викладайте одна на одну, щоб вийшла косичка. Сформуйте хвіст рибки у місці, де філе звужується. Ножем зробіть візерунки на хвості, з іншого боку сформуйте голову, зробіть рибі очі зі шматочків тіста. Залиште пиріг за кімнатної температури на 5 хвилин. Змастіть пиріг збитим до однорідності яйцем. Поставте в розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин.